питання довге, вже тривалий час воно готується в комітеті, вже півтора року. От, і напрацьовувалось, сьогодні у нас є авторами цього законопроекту всі члени комітету. Два слова. Значить, угода про коаліцію депутатських фракцій «Європейська Україна», вона згідно з коаліційною угодою, пункт 3, там, де реформи системи органів правопорядку, передбачено створення ДБР як органу, що реалізуватиме політику у сфері протидії корупції, окрім питань, що належать до відання НАБУ, НАБ, Національне антикорупційного бюро. У сфері протидії організованої злочинності, а також справам досудового розслідування, особливо тяжких злочинів та злочинів, вчинених працівниками органів правопорядку. До Державного бюро переходять слідчі функції органів прокуратури, частково СБУ. Перше, це щодо порядку призначення керівника Державного бюро розслідувань. Тобто сьогодні у нас і була дискусія на групі і на підгрупі, коли відпрацьовувалось і обговорювалось з фахівцями, з представниками правоохоронних органів. Хто повинен здійснювати його призначення? Кабінет міністрів за поданням прем'єр-міністра, як це передбачено в проєкті, прийнятому в першому читанні, чи президент? Ця поправка друга від Юрія Луценко. Він пропонує визначити як державний орган спеціального призначення, який утворюється президентом. Главу держави незалежно від прізвища обирають всенародно, зокрема задля контролю над дотриманням законності ЦГПУ і рівня і активної протидії злочинності та корупції. Це, зокрема, Державне бюро розслідувань. З нашої точки зору, з моєї точки зору як автора поправки, саме це зумовлює мою поправку про те, що Державне бюро розслідувань утворюється президентом відповідно до цього та інших законів. Саме цей орган і повинен розслідувати злочини і в прокуратурі, і президента в тому числі. І ми зараз просто перетворюємо це як на підрозділ Генеральної прокуратури. Я вважаю, що там в адміністрації президента є що порозглядати. Крім НАБУ. Тому тут дуже важливо все ж таки залишити колегіально, а ми порозуміємо, що тоді це парламент відповідає за обрання Кабінету міністрів, прем'єр-міністра, і тоді це більш буде, скажімо, відповідальна можливість щодо призначення. Тому я вважаю, що той провальна система зараз, та провальна ситуація в боротьбі з корупцією в Україні, вона вказує просто на необхідність, що на недопустимість цієї поправки. Дякую. Будь ласка, Ігор Мисійчук. Ми живемо і працюємо в парламентсько-президентській країні, де є в Конституції закріплені вичерпні повноваження президента країни. І якщо ми зараз будемо підтримувати цю поправку, вона буде суперечити головному закону держави. Тому пропоную відхилити. Навіщо це кримінальна позиція? Позицію робочої групи відхилити. Прошу голосувати. Хто за? Другій статті там чітко визначено. В цьому законі вживаються такі поняття: правоохоронні органи прокуратури, внутрішніх справ, служби безпеки, військової служби правопорядку, Національне антикорупційне бюро, органи охорони державного кордону, органи доходів і зборів, органи установи виконання покарань, слідчі ізолятори, органи державного фінансового контролю, рибоохорони, державної лісової охорони, інші органи, які здійснюють правозастосовування або правоохоронні функції. Є питання? Є. Тут дуже широкий перелік, я це абсолютно точно знаю, тут дуже широкий перелік правоохоронних органів. Але є поправка 18, я прошу подивитися у вас на сторінку 10. Поправка 18. В цьому законі якраз таки, в цій поправці якраз таки дається вичерпний перелік правоохоронних органів щодо застосування дії цього закону. Саме під цю поправку 14. Що в частині застосування поправки 14, розслідування Державним бюро розслідування злочинів, скоєними іншими правоохоронними органами, до правоохоронних органів відносяться органи прокуратури, що абсолютно відповідає закону про захист, органи прокуратури, працівників органів внутрішніх справ, військовослужбовці Національної гвардії, які згідно своїми обов'язками беруть участь в охороні громадського порядку, працівників Служби безпеки і таке інше. Тобто дається вичерпний перелік правоохоронних органів, щодо яких будуть діяти слідчі та детективи Державного бюро розслідування при розслідуванні злочинів, пов'язаних з катуванням і тортурами. Тому я просив би підтримати ці дві поправки, вони між собою пов'язані, вони логічні, вони абсолютно друг другу підкріплюють.
і дається перелік, вичерпний перелік, і немає тут лісового господарства, охорони органів лісового господарства. Ну, вони є в законі рішення робочої групи під комітету щодо відхилення поправки номер 14. Прошу голосувати. Хто за? Прошу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дякую. Хто проти? Один, два, три, чотири, п'ять. 4-5. Утримався? Ні, так це рішення прийнято. Дякую. Ця правка, на якій наполягала Рада Європи. Саме в частині розслідування тортур і зловживань правом правоохоронними органами. Тому якщо ми це відбрасуємо, ми просто нівелюємо закон в цій частині. Ви зрозумієте, люди, що це ж не чиїсь амбіції. А це просто-напросто, або ми робимо нормальний закон, або ми просто-напросто робимо бутафорію. Підтримайте і проголосуйте, нехай воно йде, а потім будемо змінювати. Я пропоную цю поправку підтримати. Дякую. Тому я не зовсім розумію, чому ми зараз говоримо про те, що це питання не врегульовано. Закон набирає чинності з моменту його оприлюднення. Фахівці, які тут присутні, вони нам дуже сильно допомагали. І я вважаю, що цей закон має право на життя, він професійний, європейський. І я пропоную вам рекомендувати Верховній Раді завтра під час його розгляду прийняти в цілому як закон у другому при розгляді другому читанні. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую, прошу опустити. Хто проти? Утримався я. Проти один Антон Володимирович.